Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Тернопільські парки окроплюють від кліщів. Дезінфекцію розпочали 27 травня вчора. Із парку імені Шевченка далі планують кропити парк національного відродження. Сьогодні ми будемо руйнувати міфи про цих павукоподібних та дізнаємося, як уберегти себе від нападу кліща. І про це нам розповість, допоможе з'ясувати лікар-епідеміолог Марія Павельєва. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії. Ну і насамперед, звісно, тема про кліщі, тема цікава, тема зараз дуже актуальна. І, власне, хочеться запитати, чим небезпечний є кліщ і, власне, якими хворобами вони можуть інфікувати? Звичайно, кліщі. Зараз такий сезон активності, всі згадують про кліщі. Uh-huh. А на сьогоднішній день ми говоримо про те, що кліщі є небезпечні. Вони можуть переносити дуже багато трансмісивних інфекцій, тобто через напад кліща. Це є і хвороба Лайма, і кліщовий енцефаліт, і анаплазмози. Тобто є дуже великий ряд інфекційних захворювань, які, відповідно, можуть спричинитися через напад кліща. Що стосується нашої області, звичайно, у нас найбільше реєструється хвороба Лайма. Вона діагностується, скажімо так, хоча також були 2005 рік, коли тільки починалося діагностування цієї хвороби, і про неї майже ніхто не знав. І на сьогоднішній день... А чим вона особлива? Чим вона небезпечна? Ну, чим вона небезпечна? Небезпечна вона сам перед тим, що коли не лікувати цю захворювання, вона приводить до інвалідності. І потім ряд, ну, скажімо так, якщо своєчасно не звертатися, вона може призводити до багатьох захворювань, так як і колись було, коли люди зверталися з певними проблемами, і ніхто не знав, чим це пов'язано, аж поки не добре зібраний епіданамнез, в якому є інформація про те, що колись був якийсь напад кліща, оце, відповідно, дуже багато нюансів є стосовно цього. Пані Марія, чи володієте інформацією стосовно того, скільки людей було інфіковано за період весняний? Так, можу сказати, що у нас щорічно реєструються напади кліщами. Відповідно, вже, мабуть, 3-4 роки поспіль напади починають реєструватися з лютого місяця. Хоча це, ну, скажімо так, дивно, тому що найбільша активність починається з квітня. Але це, можливо, одиничні випадки, але тим не менше вони у нас є і реєструються. В цьому році перший напад кліща у нас зафіксовано в першій декаді лютого. Це був тільки напад чи вже, власне, інфікація? Дивіться, ми говоримо про те, що люди звертаються за медичною допомогою, коли є в них певні напади або присмоктування кліща. Не всі люди звертаються в лабораторію для визначення інфікованості. А потрібно це? Ну, звичайно, що потрібно, тому що переконатися, інфікований кліщ чи не інфікований і які подальші дії. Якщо говорити стосовно кількості нападів, звичайно, станом на вчорашній день у нас було зафіксовано 372 напади. Хоча люди, які звертаються в лабораторію для визначення інфікованості, їх більше. Їх в межах 620 вже звернулося в лабораторію. І із тих кліщів, які були досліджені, відповідно, інфікованими є десь 12%. Тобто, в принципі, це також є велика кількість інфікованих кліщів. Тобто, це говорить про те, що є все ж таки небезпека. Визначали їх на інфікованість бореліями. Тобто, це до хвороби Лайма. І із такої кількості все ж таки 12 інфікованих – це є. Пані Марія, є інформація, що... Ну, не інформація, а така думка побутує серед людей, що кліщі можуть стрибати на людину з дерева, тому треба остерігатися саме дерев. Можливо, зруйнуйте цей міф, або ж розкажіть, де насправді чатуються кліщі і яких місць потрібно уникати. Ну, так всі думають, тому що часом раз і каже, впав з дерева. Так, але, на жаль, це не так. Тому що кліщі, вони не мають такої здатності, що вони лазять стрибати. Вони, переважна більшість, це вони бувають на трави. Тобто на траві їх дуже величезна кількість, тому що ми навіть проводимо акарологічні обстеження паркових зон, і відповідно ми тягнемо інструменти, якими ми шукаємо кліщі, відповідно ми їх тягнемо по траві. Просто, можливо,
десь висока трава була, десь щось таке було, відповідно, кліщ міг потрапити на людину. Крім того, кліщ може десь потрапив на одяг, і відповідно уже по одягу він міг десь пересунутися і таким чином, що він потрапив уже безпосередньо на тіло людини. Що характерно для кліщів, що коли вони нападають, присмоктується, відповідно, це не відчуває людина, тому що в них є така певна анестезуюча речовина, яка в цей період безболісна, відповідно, тоді людина і не відчуває. В багатьох випадках кліщі потрапляють на наших улюбленців домашніх, яких вигулюють. Mm-hmm. І таким чином, коли ці улюбленці приходять додому, вони також можуть, якщо вони не присмоктались до тварини, вони можуть десь переповзати. Перейти на людину. Так само можна з квітами, з різними приносять букети квітів, десь там нарвали польові. І якщо там був кліщ, цей кліщ також, він просто переповзає. Тобто такої сили, щоб скакати геть, вилазити на дерево, він абсолютно не має. Mm-hmm. А скільки повинен кліщ пробути в тілі людини так під шкірою, аби інфікувати? За який час? Все залежить від інфікованості кліща. Якщо він інфікований, так, то відповідно достатньо того, щоб він туди вп'явся, і він вже може, скажімо так, заразити людину. Звичайно, мова йде про те, що кліща бажано якнайшвидше витягнути таким чином, щоб він все ж таки не перебував тривалий час на тілі людини. І, власне, про цей метод, а саме про метод видалення кліщів, дуже, можливо, мало знають, я собі так думаю, людей, тому що я попався сам був на тому, що там кліщ собі лапками так от зацепився, присмоктався, так, і ти його тягнеш, ти думаєш, ти його зараз витягнеш, і ти його просто рвеш. І ти не мав тої здогадки, що він порветься і може призвести до того наслідку, що ти після того їдеш в лікарню і тебе лякають, зараз тобі будуть там робити операцію, зараз там будуть щось робити. Як правильно видаляти кліщ? Як правильно його витягувати? Є лайфхаки, знаєте, оці кажуть, що рекомендовано використовувати олію. Так, змасти олію і він сам вже. Так, або ж нитку. Що ви рекомендуєте, що неправильно робити, аби не зробити, не завдати ще більшої собі шкоди? Ну, не всі люди самостійно зможуть видалити кліща, в залежності від того, скільки часу, як він вже, скажімо, там далеко вп'явся. Дійсно, тягнути ні в якому разі не можна, тому що ми таким чином, що руйнуємо його. Звичайно, можна використовувати нитку, але її треба правильно зачепити там між передніми лапками і задніми, і таким чином викручувати таким чином можна. Була і є така теорія стосовно олії. Тому що говорять про те, що, можливо, не буде мати чим дихати і сам вилізе. Ну, в більшості випадків говорять, що воно не ефективно, тобто не у всіх випадках він ефективний. Є така теорія, що можна від шприца оцю канулю, відповідно, від кусочок відрізати і таким чином вакуумом і витягнути. Є також така, і дехто каже, що дуже успішно вона діє. Є спеціальний пристрій такий, який просто фіксує кліща, там такі лапки, і таким чином воно витягується. Ну, звичайно, пристроїв багато, але, скажімо так, якщо є можливість звернутися медичною допомогою, краще звернутися. Звичайно, там, де немає і немає можливості, там, де люди десь далеко, немає доступу до медичної допомоги, то, відповідно, треба якимось чином самостійно все ж таки здобувати. Ну, я знаю, що в нас на сьогоднішній день є такі умільці, які дуже гарно вміють різними способами. Без професійної підготовки гарно витягати кліщі, і це, відповідно, вони вже просто наловчилися. Звичайно, обов'язково треба звертатися, тому що перш за все для того, щоб потім дізнатися інфікований кліщ чи не інфікований, і які потім наступні дії. Тому що все ж таки наші медики і наші інфекціоністи говорять про те, що треба проводити профілактику хвороби Лайма, для цього призначається антибіотикотерапія. Але все рівно все це не можна проводити самостійно. Обов'язково, звичайно, треба звертатися до фахівців, які порадять і в подальшому можуть все ж таки відслідковувати цей період, і навіть якщо можуть з'явитися
зразу перші ознаки захворювання, щоб тоді своєчасно, які б мали бути ознаки, тоді своєчасно починати лікування для того, щоб все ж таки не призводити до якихось трагічних наслідків. Ну і звісно, після того, як видали кліш, не викидати його в коробочку і віднести на дослідження, щоб баночку, так, щоб переконатися, чи часом він не приносив ніякі хвороби, щоб впевнитися, що все окей і все буде здорово. Пані Марія, ви пригадали про те, що вони мають таку обезболюючу властивість, так і людина може навіть не помітити так, що на ній є кліщ або він уже під шкірою. Які симптоми згодом можуть застерегти так людей, насторожити їх стосовно того, що можливо вони інфіковані? Ну, перш за все, це в місці нападу кліща, потім з'являється або припухлість, почервоніння, або з'являються такі зміни навколо того місця, такий ареол червоненький, такий такого кольору. Відповідно, це вже з'являються перші ознаки захворювання. Може з'явитися там підвищення температури, з'явитись загальне нездужання. Відповідно, от з такими ознаками. Ну, у нас найчастіше, я вам так скажу, бувають такі випадки, що люди, був напад, вони витягнули самостійно кліща, викинули його, нікуди не зверталися, а вже коли з'являються якісь перші ознаки, відповідно, тоді вони вже задумуються і тоді вже звертаються за меддопомогою. Звичайно, більшість людей вже обізнані і вони хочуть знати, яка ж це доля, що з тим кліщем, і вони звертаються і приносять навіть частинки, навіть що вони можуть, тому що ми завжди кажемо, що приносимо любу частину, яка є, а тоді вже в лабораторії вам чітко кажуть, можна дослідити кліща, не можна дослідити, і відповідно на протязі той ж самий день видається результат про те, інфікований кліщ чи не інфікований. Тоді вже людина спокійніше, скажімо так, дихає і думає, а що далі робити, чи потрібно далі звертатися. Взагалі в будь-якому випадку треба звертатися за меддопомогою, тому що, мабуть, все ж таки ми говоримо зараз більше про хворобу Лайма, про яку ми вже більше знаємо. Але є і інші захворювання, є і анаплазмоз, і там багато, тому що кліщі є не тільки ті, які викликають хворобу Лайма, а їх є багато видів, і вони також з'являються вже і на нашій території. Тому ми говоримо про те, що обов'язково звертатися для того, щоб отримати нормальну консультацію і в подальшому не захворіти. Ну і на завершення, що стосується такої своєрідної профілактики, як не стати жертвою павукоподібного, адже зараз сезон пікніків, так і люди виходять на природу і знову ж таки в тих травах вони сидять. Тому яким чином убезпечити себе? Ну, завжди є такі рекомендації про те, що коли ми йдемо на пікнік, треба одягатися в специфічну одежу. Має бути вона світлого кольору, для того, щоб ми могли краще побачити. Має вона мати довгі рукави, довгі штани бажано заправлені в шкарпетки. Ну, це така насторога. Хоча я розумію, що всі можуть сказати, зараз літо, і про що ви говорите. Має бути головний убір однозначно, тому що кліщі вони дуже люблять і волосисту частину голови, і відповідно вони можуть там і за вухом залізти, і так, що його потім ніхто і не помітить. Можна використовувати репеленти, тобто це тоді звертатися в аптечну мережу. Я думаю, що репелентів є на сьогоднішній день надзвичайно багато, але які із них можна використовувати, які не токсичні, це треба читати повністю анотацію до цього засобу. Або ж проконсультуватися. Так, також проконсультуватися, з якого віку, наприклад, це стосується більше дітей, з якого віку можна користуватися цим, скільки він часу діє. Тобто це також можна використовувати, тому що ми також розуміємо, що це є літо, що це є певні погодні умови, і ніхто не буде ходити в довгому. Ну, це закономірно, закономірне явище. Хоча от сьогодні трошечки закропив дощик, ну, можливо, коли є волога така температура, вологість, то все ж таки їх трошечки менше. Угу. Коли ну, є більше, наприклад, ймовірність, так, ймовірність. Але, як враховуючи те, що зараз, так, що зараз сезон активності, і це ми відмічаємо по кількості людей, які звертаються в лабораторію, і по кількості людей, які звертаються за медичною допомогою, однозначно, що кількість кліщів, кількість кліщів зростає, і кількість людей, які звертаються за допомогою, зростає. За вчорашній день у нас було зафіксовано 24 напади. Тобто ми говоримо, що якраз зараз активність, і тому звертаємося до людей, щоб вони остерігалися, але вже коли сталася така нагода, скажімо,
скажімо, коли сталося таке, що на вас напав кліщ або присмоктався, звичайно, треба звертатись за допомогою. І, ну, ще, звісно, як йти на пікнік, можна взяти собі спрей і спеціальний спрей проти кліщів. Чи... Ми також про це говоримо. Так. Звичайно, чи не зовсім рекомендовано? Ні, звичайно, що можна брати, обов'язково треба брати, тому що є різні спреї, які наносяться і на шкіру, і на одежу. Тобто це вже треба, як ти казав, визначатися, що ви хочете. І обов'язково ті, хто йдуть на пікнік, має бути самоогляд і взаємоогляд кожних 1,5-2 години, тому що можна не допустити того, що кліщ до вас присмоктався. Якщо ви сам один одного оглянули і побачили кліща, відповідно, ви його просто зняли і таким чином також уберегли, по крайній мірі, свого колегу, який поряд з вами, від нападу кліща. Ми вам дякуємо, що завітали до нас в студію і розкрили тему, як, власне, не стати жертвою. Важливу інформацію зараз актуально. Отож, друзі, я нагадую, у нас у гостях була лікар-епідеміолог Марія Павельєва. Гарного вам дня бажаємо!